В країні в центральному і північному регіоні є великі дефіцити електроенергії, тому застосовуються не лише графіки погодинних вимкнень, а й графіки аварійних відключень в Києві. Київська область також у цьому списку, і саме тому ми отримуємо зараз ситуацію, коли є відключення і за графіком, і аварійні відключення. Ця ситуація буде тривати до тих пір, поки не буде відремонтовано лінії та інша інфраструктура для того, щоб передати електроенергію в Київ з інших регіонів України, або ж не будуть додані генеруючі потужності. І одні і інші були пошкоджені внаслідок обстрілів, які мали місце на тому тижні і раніше. Пане Дмитре, можливо, є якісь терміни, ну тому що казати, що світло буде лише тоді, коли все ми побудуємо, починимо, відладнаємо, це неможливо. Є терміни чи ні? Давайте так, якщо не буде обстрілів нових і нових руйнувань, то відремонтувати все можна, скажу так, найближчим часом. Це доба, дві, тиждень. Давайте скажемо протягом наступних 2 тижнів.